На сьогоднішній день на сайті Міністерства освіти і науки України є проєкт порядку прийому на навчання до вищих навчальних закладів України в 2024 році. Поки що наказу, який затверджує порядок прийому у 2024 році на навчання, поки що його немає наказу міністерства. Як тільки буде він оприлюднений на сайті Міністерства освіти і науки України та юстований, на основі цього ми будемо розробляти правила прийому до Одеського національного медичного університету у 2024 році. Але деякі питання стосовно вступної кампанії я хочу зараз висвітлити. Дуже багато запитань від вступників надходить до нашої приймальної комісії стосовно предметів, які у цьому році вступник буде здавати по національному мультипредметному тесту. Хочу зазначити, що на відміну від минулих років, де обов'язковим було два предмети в національному мультипредметному тесті, на сьогоднішній день обов'язковими є три предмети. Тому в цьому році вступники будуть вступати до нашого університету, маючи сертифікат національного мультипредметного тесту за результатами чотирьох предметів, а саме трьох обов'язкових – це українська мова, це математика, це історія України. І четвертого предмету на вибір вступника, який буде вибирати з чотирьох предметів, а саме або біологія, або хімія, або фізика, або іноземна мова. Незважаючи на те, який з четвертого предмету, з чотирьох цих предметів четвертим вибере вступник, всі вони будуть зараховані при вступі до нашого університету. Лише вони будуть мати дещо інший ваговий коефіцієнт. Ну, наприклад, відповідно до проекту порядку прийому, ваговий коефіцієнт з біології та фізики становить 0,5, з хімії 0,35, з іноземної мови 0,25. Але незважаючи на це, будь-який з цих чотирьох предметів буде зарахований. Я хочу зазначити, що відповідно до проєкту порядку прийому в цьому році будуть прийматися сертифікати і минулих років. А саме, будуть прийматися результати національного мультипредметного тесту 2023 року з трьох предметів. Це українська мова, математика і третій предмет на вибір вступника, який був. Також будуть прийматися, тут я хочу зазначити, результати національного мультипредметного тесту 2023 року будуть зараховуватись як для вступників на базі повної загальної середньої освіти, так і на базі диплому молодшого спеціаліста або молодшого бакалавра або національної рамки кваліфікації 5, як вона зараз називається. Крім цього, ми теж будемо приймати результати національного мультипредметного тесту 2022 року. Як при вступі, як на основі повної загальної середньої освіти, так і на основі диплому молодшого спеціаліста, теж із трьох предметів. Перший, другий і третій, який був на вибір в тому році. Також міністерство дозволяє в цьому році приймати результати зовнішнього сертифікату зовнішнього незалежного оцінювання, тобто сертифікати ЗНО 2021 року. І тут є деякий нюанс, тому що в 2021 році при вступі на перший курс на базі повної загальної середньої освіти були обов'язкові три предмети, а ось при вступі на основі молодшого спеціаліста були два предмети. Тому дійсно ми будемо приймати сертифікати або результати з ЗНО 2021 року з трьох предметів при вступі на основі повної загальної середньої освіти
і будемо приймати сертифікати ЗНО 21-го року з двох предметів. З двох предметів на вступників, які вступають на основі диплому молодшого спеціаліста, бо ми говоримо на основі національної рамки кваліфікації 5.